Усім доброго дня! А сьогодні ми завітаємо до села Одиради. Це Луцький район. І знаходиться це село між селами Городок та Сьомаки. Село було засновано у 1583 році. Кількість населення, згідно останнього перепису, складає 339 осіб. Але попри свою невелику чисельність, Одиради були центром сільської ради. І їй підпорядковувалися села Городок та Сьомаки. Але ця сільська рада припинила своє існування 15 травня 2017 року через об'єднання в Забурульську сільську територіальну громаду. Натомість утворений Одирадський старостинський округ при Забурульській сільській громаді. У селі є центр надання адміністративних послуг. Поруч фельдшерсько-акушерський пункт. Є відділення зв'язку. Є також в селі загальноосвітня школа, яка стала тепер ліцеєм. Цей ліцей розрахований на 360 учнів, хоча навчається тут тільки 100. Педагогічний персонал ліцею налічує 22 вчителя, а директор ліцею – Угринович Тетяна Євгенівна. Поруч із ліцеєм є дитячий садок, який зараз називається Одирадський заклад дошкільної освіти номер 47 Луцької міської ради. Тут дуже гарне та охайне подвір'я. Павільйони розмальовані в українському стилі. Сама будівля виглядає як нова. Та нове тут все. Іграшки на майданчиках. А ще тут є іграшковий автомобіль, який навіть зареєстрований в МРЕО. Ось бачите, є номерний знак. Поруч по сусідству біля садочка розташовано магазин, який був збудований ще у минулому столітті. Він дуже схожий на магазин у Сьомаках. Мабуть, будувала одна організація. Та й усі громадські споруди тут збудовані в одному стилі. Такий собі сільський орнаментальний модерн. Є тут ще один заклад торгівлі. Точніше буде сказати, заклад торгівлі та харчування. Магазин-кафетерій Одирадівський. Не так давно в Одирадах було побудовано православну церкву. Раніше в Одирадах не було свого храму. Церкву архістратига Михаїла було засновано у 1999 році. Поки її зводили, громада збиралася на спільну молитву у пристосованому приміщенні. І ось 20 жовтня 2007 року тоді ще єпископ Луцький і Волинський Михаїл освятив новий Божий дім цієї парафії. Навпроти церкви знаходиться меморіал. Його збудовано на честь односельчан, які загинули у боях під час Другої світової війни. І у пам'ять тих мирних жителів, які були розстріляні гітлерівцями під час німецької окупації. А це 75 людей. Село Одиради розкинулося на такому мальовничому пагорбі над річкою Чорногузка. Як і у інших селах, що знаходяться у басейні цієї річки, в Одирадах також були знайдені цікаві археологічні знахідки. Неподалік села, в сторону Сьомаків, у 30-х роках минулого століття було розорано курган доби бронзи зі скорченим тілопокладанням. Біля скелета було виявлено дві посудини із шнуровим орнаментом. У 1960 році археологом Рапопортом було виявлено городище 11 століття діаметром 42 метри, яке оточене валом заввишки 2,5 метри. На північ від городища було селище давньоруського періоду. На східній околиці села, навпроти села Корчів, на терасі лівого берега Чорногузки виявлено багатошарове поселення Городоцько-Здовбицької, Стрижовської і Чинецько-Комарівської культур. Відкрите воно було археологом Захаруком у 1952 році. А за 300 метрів на схід від школи, на лагідному схилі першої надзаплавної тераси, висотою 4-5 метрів над рівнем заплави,
знайдено селище давньоруського періоду 11-13 століття площею до 1.5 гектара. На присадибних ділянках і сьогодні подекуди можна знайти уламки гончарних виробів. На північ від пам'ятки проходить дорога. А ще цікава знахідка була зроблена паном Калінчуком у 1962 році. Він знайшов скарб литовських монет початку 16 століття, який містився у горщику. Ще багато можна розповідати про це село, але краще, мабуть, все ж таки показувати. Але, так як зараз усе притрушене снігом і дістатись до деяких цікавих місць не так просто, то на цій розповіді я поставлю 3 крапки. Тобто продовження буде, але вже весною. А зараз хочу побажати усім гарного дня, веселого настрою та удачі. Будьте здорові! До зустрічі!